оголосити нашу позицію. Ще ні. Гроші голова тут. Пане Бурнат, сядьте, будь ласка, і підіймайтесь без дозволу. Дякую. Ставлю на голосування пропозицію Петра Гоча зняти питання номер... Номер 14 з сьогоднішнього розгляду. Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія рахує. Тринадцять за. Хто проти? Проти утримались? Немає. Утримався один. Два. Утримались два. Тронич, ваша пропозиція не пройшла. Ставлю на голосування регламент в цілому. У мене є пропозиція по регламенту. Пункт 27.3. Йде голосування. Під час голосування пропозиції не вноситься. Ставиться на голосування. Я маю право. Хто за, прошу проголосувати. Лічильна комісія, прошу рахувати.